Cześć wszystkim! Привіт, друзі! Сьогодні вже третя лекція з циклу польської орфографії. Як пам'ятаю, дві попередні вам дуже сильно сподобались, тому ми продовжуємо. Сьогодні, думаю, як ви вже згадали з назви цього відео, ми поговоримо про правопис РЗ і Ж, тобто з крапочкою або звичайного польського Ж. Отож, друзі, ми знову ж таки поділимо це відео на дві частини, щоб вам було легше запам'ятати. І першу частину цього відео ми присвячуємо написанню «Ж» в польській мові. Але вже по традиції не забудьте підписатись на канал, натиснути дзвіночок, щоб не загубити мої відео. Отож, друзі, правопис «Ж» в польській мові. Поїхали! Одразу хочу вас попередити, що тут не так багато правил, як у випадку з окрискованим чи уотвертим, тому не хвилюйтесь, запам'ятати буде набагато легше. І в загальному є, так скажемо, 5 або 6 правил написання «ж» в польській мові. І перше звучить власне так. «Ж» пишемо втеди, коли виміняще на «г», «ж», «з», «з», «дж», «с», «д» або «х». Наприклад, є в нас слово «ксьомшка», думаю, досить таке вже добре нам знане, але, так скажемо, його вища і інтелігентніша версія – «ксьенька». Відповідно до нього, знову ж таки, «встошка», але «встенька». Як бачимо, «ж» змінюється на «г». Або ще один приклад – «рожек», але його, так скажемо, правильна подставова форма – «рук» або ж «кромжек». І знову ж таки його подставова форма – кронг. Бачимо, що в кожному з цих випадків «ж» змінюється на «г». Але відбувається так не тільки в виразах подставових, а також в виразах, так скажемо, покремних, тобто споріднених. Наприклад, «вибжеже», але «бжек». Ще одне слово – «важить», але «вага». І, наприклад, «скаржить», але «скарга». Бачимо, що в кожному з цих випадків «ж» змінюється на «г». Ще один випадок – тоді, коли в нас «ж» змінюється на «з» або «ж». І це може відбуватись, так скажемо, поступово. Що я маю на увазі? Отож, дивіться. Є в нас слово «ображать». «Ображать», так скажемо, його подставова форма, форма іменника – «образа». Бачимо вже, що «ж» так скажемо, походить від «з». Але є в нас так само слово «ображіть», де «і» пом'якшує «з» і воно відповідно стає «ж». Отож, «ображать», «образіть» і «образа». Як бачимо, в цьому випадку «ж» змінюється і на «ж», і на «з». Тому буде «ж» з крапочкою. Ще один такий приклад – «виражать». Бачимо «ж» з крапкою, але «виразіть» і «вираз». В слові «вираз» появляється звичайне «з», і в слові «виразіть» знову ж таки «і» пом'якшує «з», тому, відповідно, воно буде вже звучати як «ж». Отож, сподіваюсь, що в цій версії зміни приголосних ви вже переконались, тому біжимо далі. Щодо зміни «ж» на «с», то тут, так скажемо, цей приклад подається вам здебільшого для того, щоб легше було запам'ятати написання. Але сама, як то скажемо, відміна – це не настільки зміна конкретної приголосної, як спрощення цілої групи приголосних на границі, так скажемо, між коренем і суфіксом. Що я маю на увазі? Отож, дивіться, є в нас слово «мож». Знову ж таки, не знаємо, як його написати, але задаємо собі питання і, наприклад, утворюємо прикметник, як і «менський». Якби не відбувалося цього спрощення, звучало би дуже дивно, звучало би «менжський». Тобто це ані вам, ані мені зараз не вимовляється просто. І, власне, для спрощення здебільшого у вимові, так скажемо, зглажується ціла група приголосних. Ще один приклад – «Париж», «паризький» або ж «пап'єш», «пап'єський». В кожному з цих випадків буде ідентична ситуація, як в слові «мож», «менський». Дуже рідко натомість змінюється в нас «ж» такі букви, як «дз», «дж», чи «д», чи «х». Але давайте все ж таки розглянемо декілька прикладів. Це буде здебільшого, наприклад, «кравенжник» від слова «кравенч» або ж пестливе слово «пєньожек» від слова «пєньоц». Тому і вам цікаво, коли саме змінюється «ж» на «д». Отож, припустимо, є в нас слово «вложить». «Вложить», але «вкладать».
Тобто, здебільшого тоді, коли у нас доконаний час змінюється в недоконаний. Ще один приклад з цієї самої, вже так скажемо, родини слів – «доложить» і «докладать». Бачимо знову ж таки цю саму зміну приголосної. Думаю, в цьому випадку нічого складного. Друге правило говорить нам, що «ж» – звичайне, тобто «ж» з кропкою, пишемо «втеди», «кіди пшед нім», «стояв», так і з полгоски як «л», «в», «н» або «р». Тобто «л», «в», «р» або «н», «пшед», «жит» з кропку. Тобто в цьому випадку в нас утворяться такі склади, як, наприклад, «лж», «вж», «нж» або «ржи». Давайте розглянемо декілька прикладів. Отож, «лж», «лжей», «одвільж» або ж «навіжать». «Лж», «маужонка», «мауженський» чи «маужонек». «Нж» – в цьому випадку вже дещо більше слів, наприклад, «бранжа», «меланж», «реванж» чи «оранжерія». І остання група – «ржи», наприклад, «маржа», «скаржить» чи «држеть». Думаю, в цьому випадку все зрозуміло. Третє правило вам також буде легко запам'ятати, тому що показує воно нам дещо зворотню ситуацію. Отож, «ж» з кропкою пишемо перед такими співголосками, як «л», «у», «р», «н» і «в». Тобто утворюються в нас вже зовсім протилежні склади, такі як, наприклад, «жл», «жу», «жв», «жр» чи «жни». І давайте знову ж таки розглянемо на прикладі. Отож, «жни», наприклад, «можна», «ксєжна», «явмужна», «ружніця» чи «дражніть». «Жл» – «вражливе» або «дражливе», а натомість «жу», «жвоб» або «вижвобить». Таких слів є дуже-дуже мало. Знову ж таки, відповідно, є мало слів, так скажемо, зі складом «жри», і це здебільшого такі слова, як «жреч» або «жронці». Натомість, дещо більше вже зі складом «жив», наприклад, «вижви», «жваби» чи «жвір». А ми переходимо до четвертого правила. В четвертому правилі, по-перше, говориться, що пишемо ми «ж» в кінці в таких закінченнях, як, наприклад, «аж». Але це повинні бути тільки іменники жіночого роду, тобто речовники родзаю женського, ніктура – спойніки і вирази походження французького. Наприклад, спредаж – страж, або спойніки аж, хочеш, понівеш. І найпопулярніші запожичені вирази з язика французького, як макіяж, пейзаж, бандаж, багаж чи масаж або літраж. І це було закінчення аж. Наступне в нас – закінчення «еш», яке ми знову ж таки вживаємо в іменниках жіночого роду, в деяких, так скажемо, несамостійних виразах, а також в словах іноземного походження. Наприклад, «можеш», «одєш» або «граб'єш». Несамостійні слова, тобто вирази несамодільне, такі як «пшечеш», «теж», «тотеж», «рувнєш» і вирази походження «обцего», наприклад, вище вже згаданий «папєш» або «беш». В цьому випадку ми можемо пригадати собі зміну «ж» на «с» і також, так скажемо, підчепити ці слова під попереднє правило. Є ще декілька інших слів, які потрібно, так скажемо, просто запам'ятати і які також належать до цього правила. Це такі слова з закінченнями на «еш», як, наприклад, «уп'єш» чи «нарощеш». Завжди пишемо «ж» з кропкою в таких закінченнях, як «іш», «іш», «онж» або «еуж». Наприклад, «іш» – «риш», «париш» або «кшиш». «Іш» – «престіж» або «параліш». «Еуж» – хай це буде, наприклад, «оранж» і «онж», «монж» або «вонж» чи там, наприклад, «вчонж». І в нас ще декілька закінчень. Це такі закінчення, знову ж таки, між іншим, як «жка», «жца» або «жніця». Дуже мало вживані, там «жар», «жер» або «жур». Тож «ж» в першому закінченні, тобто в закінченні «жка». Це будуть, між іншим, такі слова, як «дорожка», «лишка», «ксьошка» чи там «поражка». В закінченні «жца», наприклад, «драп'єшця» чи «уп'єшця». Таких слів є досить таки мало.
вистачить запам'ятати принаймні одне з них. І третє закінчення – це жніця, наприклад, ружніця чи там безбожніця. Такі слова також досить таки рідко вживані. А відносно закінчень жар, жер, жур, давайте також візьмемо собі по одному прикладу. Отож, хай це буде пожар, пасажир або ж дежур. Ж з коробкою пишемо також в закінченнях прикметників після голосної. Давайте візьмемо собі, наприклад, важне, розважне, уважне або ж менжне, заможне і, наприклад, побожне чи нарожне. Як бачимо, в кожному з цих випадків ж ми пишемо після голосної. Ж з коробкою пишемо також в партикулах. Партикули в нас вживаються для зміцнення якогось виразу. Думаю, зараз ви зрозумієте з контексту. Отож, наприклад, є в нас слово «бодай». І часто, дуже часто поляки вживають, наприклад, «бодайже». Думаю, в українській діалектальній це також появляється дуже часто. Є ще, наприклад, слово «сконже», знову ж таки, «ж» з крапкою, тобто «сконд» плюс «же», або «стуй» плюс «же», наприклад, «стуй же», коли ми хочемо когось зупинити, так скажемо, зміцнюючи значення цього слова. Після приголоси натомість, знову ж таки, маючи на увазі партикулу, ми вживаємо «ж» з крапкою. Наприклад, «але ж», «іле ж» чи «неправда ж». І знову ж таки вживаємо для зміцнення ваги цього слова. Важливо запам'ятати, і щоб ви не милились. Коли «же» вживаємо як партикулу, тоді пишемо її разом зі словом. Тобто пишемо лончне втеді, коли «же» із партикулом. Наприклад, «муже», тобто «говориш». Але коли наше з вами «же» – це інша частина мови, тобто спільник, як, наприклад, в реченні «Мув же недовго приїдемо», тобто говори, що ми невдовзі приїдемо. В цьому випадку, звичайно, пишемо окремо. Отож, запам'ятайте, «же» як партикула разом зі словом, «же» як спільник окремо. І останнє правило на сьогодні – це те, що «ж» з крапкою ми пишемо на початку виразів перед такими голосними, як «о» або «окрисковане». І давайте візьмемо собі, наприклад, слово «жона», «жолондик», «жонати» або «жовніш». І з окрискованим «жути» чи «жув». Таких слів є досить таки мало. Головне в цьому випадку запам'ятати виняток. Слово «жотківка», яке пишеться на початку виразу через «рз». І це потрібно запам'ятати. Думаю, це найважливіше з цього правила, що ви повинні винести. Це останнє правило загалом створено для того, щоб полегшити запам'ятовування правопису, а не тому, що так вже десь колись придумали в граматиці і воно записане. Це просто для полегшення і комфорту вивчення іноземної орфографії. Отож, друзі, так виглядає перша частина цього відео, тобто саме так презентується правопис «ж» з крапкою в язику польським. Я дуже сильно сподіваюся, що це відео було для вас корисне, що ви дізналися для себе багато чого нового і що воно вам в житті неодмінно пригодиться. Тож, за традицією, не забудьте підписатись на канал, залишити по собі якийсь слід. Це може бути коментар, мені буде дуже приємно поставити лапку вгору. І, звичайно, частіше відвідувати мій канал. Тут буде ще багато всього цікавого. Ну, а на сьогодні я прощаюсь з вами. Па-па!